Для потреби Сміли цього року планують придбати новенький автогрейдер. Принаймні, такі наміри озвучили 21 вересня на засіданні постійної депутатської комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Тим паче, що у випадку укладення договору фінансового лізингу на придбання спецтехніки, уряд обіцяє, зазначили, виділити субвенцію з держбюджету на сплату авансового платежу. Даною постановою передбачено отримання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на сплату авансового платежу по договорах лізингу. Одною з умов обов'язковим – це наявність програми розвитку сфери житлово-комунального господарства на мінімум 3 роки. Учасниками програми є Україні ЖКХ, СКП «Комунальник», СКП «ВодГ», це нове підприємство. Воно покамість не буде мати змогу отримувати, але через 2 роки, якщо воно буде прибуткове, має змогу прийняти участь і отримати субвенцію. І Сміла «Комутеплоенерго». В додатки до цієї програми передбачено, здається, 11 одиниць техніки. В цьому році плануємо автогрейдер. Окрім цієї програми, яка зараз виноситься на цю комісію, ще згідно цього порядку необхідно рішення сесії на згоду підписання договору лізингу комунальним підприємством. Третє рішення – згода сесії депутатів на у разі прострочення платежів більше, ніж на 2 місяці, повернення авансового платежу з місцевого бюджету в державний бюджет. Для нашого міста новий грейдер, він... Я розумію, але починаємо рахувати математику. Він потрібен в першу чергу місту. У нас більше 100 кілометрів доріг є з ґрунтових, які треба обслуговувати. Понятне діло, що грейдер потрібен для цього всього. Але замовником є місто, і він тільки потрібен для міста. Комунальник не виконує ніякі більше роботи. Ну хіба що ще особи треба було відрейдерувати навіть мотокрос, а ми не можемо. Не в змозі, тому що у нас рейдер знову поламався. Якщо ми беремо авансовий платіж, 20% лізингу, оці 20% платить держава свої кошти. Якщо врахувати, що вартість автогрейдера становить 3 400 000 гривень, розмір державної субвенції становитиме ні багато, ні мало 680 тисяч. При цьому, у випадку ж укладення договору фінансового лізингу на придбання автогрейдера, на що, до слова, необхідно отримати ще дозвіл сесії Смілянської міської ради, з міського бюджету щомісяця протягом 2 років доведеться сплачувати кредит у сумі майже 140 тисяч гривень. Але поки що, запевнили посадовці, про виділення коштів не йдеться. Чому ця програма зараз виноситься на комісію? Вона пройшла схвалення виконкомом. Цієї програми на даний момент не передбачається виділення коштів. Це просто програма. Одна із 10, яка в нас є. Це просто програма, щоб у нас був механізм потім, якщо державний бюджет збільшить якісь там відсотки по цій постанові, аби щоб у нас вже була готова програма, щоб ми просто під неї виділяли гроші. Дана програма розвитку житлово-комунального господарства Смілянської територіальної громади розроблена на термін з 2021 по 2025 рік. Тож, якщо Смілі трапиться нагода протягом найближчих 3 років отримати кошти з держбюджету по програмі соцекономрозвитку на придбання спецтехніки, а саме вакуумної машини для міського водоканалу чи екскаватора-навантажувача для комунального теплопостачального підприємства або вкрай необхідної для міста снігоприбиральної техніки, то без міської програми розвитку житлово-комунального господарства це буде неможливо.